Щирі вітання в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна», програма «Гість-студії». Говоримо на актуальні теми міста, району та округу. Сьогодні до нас на розмову завітав український актор, силач, народний депутат України і, я б сказала, молодий політик Василь Ярославович Вірастюк. Вітаю вас, пане Василю, у нашій студії. Доброго дня, вітаю. Ви дотримуєтесь дистанції і зараз, як послушний громадянин, знаходитеся у масці. Вчора в соцмережах на вашій сторінці був опублікований ролик за вашої участі про відомих прикарпатців, які закликають громадян вакцинуватися. Вакцинуватися чи ні – це не питання Гамлета бути чи не бути. Це питання жити чи не жити. Зробіть це обов'язково, як зробив я. Вакцинуйся і живи довго. Я вакцинована, тому можу повноцінно тренуватись та відвідувати фітнес-зали. Я вакцинована, тому маю можливість вільно пересуватися в Україні. Я вакцинована, тому можу відвідувати театр чи кінотеатр. У вакцинації багато переваг, але найцінніша – це врятовані людські життя. Хочеш жити? Вакцинуйся. Я намагаюся перебувати і фактично всюди перебуваю у громадських місцях і в місцях скупчення людей у масці. І всіх закликаю до цього. Також дотримуйтесь безпечної дистанції. За можливості не вітайтеся, звісно, за руку, тому що я багато пересуваюся округом і Україною, тому багато є бажаючих підійти, привітатися, навіть деякі хочуть обійматися, можливо, навіть поцілуватися, але все-таки давайте не забувати про карантинні обмеження, про той складний момент, який зараз ми проходимо. Тому думайте про свою безпеку і про безпеку своїх близьких і тих людей, з якими ви спілкуєтесь і зустрічаєтесь. Так, дійсно, вчора я розмістив у себе на ролику, ця ідея прийшла. Створення саме такого ролику прийшло трішечки раніше, чесно кажучи, я ще на момент, коли приступила до свого виконання Світлана Васильівна Онищук, ще 2 місяці тому я запропонував свою особу, як особу впізнавану і публічну, задля того, щоб використати, можливо, навіть в соціальній рекламі. Відзняти фотосесію, написати правильні повідомлення, меседжі, розмістити борди у нас на окрузі та й загалом в області, в Івано-Франківській. Ось, але щодо здійснення цього, бачите, прийшло тільки зараз. З'явилась думка, буквально за 2 дні я обдзвонив своїх знайомих, тих самих відомих івано-франківців, прикарпатців, вихідців з нашого регіону. І в моєму ролику присутній, сподіваюся, всім відомий Юрій Горбунов, актор, народний артист України, телеведучий. Людмила Лузан – це срібний призер Токійської олімпіади у виді спорту каное, веслування на каное. Богдан Юсипчук також достатньо відомий актор, він сам з Івано-Франківщини, хоча народився в Косові, Івано-Франківщина. І Ірма Вітовська. От, всі вони люб'язно відгукнулися. Спочатку ідея була розмістити суто в себе на соціальних мережах, в Інстаграмі та Фейсбуці, але потім ідея настільки сподобалась, тому що цей ролик, коли він вже був змонтований в початковій стадії, бо був такий попередній, ще там з поганими титрами, потім ми його за ніч переробили, і вже на вчорашній ранок ролик був відісланий мені. Я його, звісно, показав і похвалився, так би мовити, своєю ініціативою з міністром охорони здоров'я, з паном Ляшком. Також відіслав Світлані Васильівні цей ролик. Їм настільки сподобалося, що Світлана Васильівна запитала, чи можна розмістити на обласному телебаченні. Звісно, ми люб'язно погодились. Тим більше, що вони вже над цим питанням працювали. Думали, як прописати сценарій, кого запросити для участі у зніманні такого ролика. Ось, і тому зараз можна побачити і на обласному телебаченні, і на усіх соцмережах у Фейсбуці, на телеграм-каналі
голови обласної держадміністрації. Дякую вам, що ви також відгукнулися. Я сподіваюся, що цей ролик нам допоможе виправити, принаймні, ситуацію з поганою відвідуваністю вакцинації. Тому що, так як ми бачимо і їздимо по округу, особливо в селах, люди не мають великого бажання вакціонуватися, десь через страх, а десь через ту антирекламу, яку проводять подекуди навіть самі медичні працівники, хоча вони абсолютно порушують всі правила, вони не повинні цим займатися, вони повинні доносити до людей, як працює той чи інший, та чи інша вакцина. Ось. Але відмовляти, точно так само, як і наполягати на тому, що це потрібно робити, вони не можуть. Тому що це є свідомий вибір кожного громадянина, кожного мешканця, принаймні, нашого округу. І тут вже треба, знову ж таки, повторюся, думати про себе, про власну безпеку і безпеку і здоров'я своєї родини, сусідів чи людей, з якими ви достатньо часто спілкуєтесь. Самі знаєте, що в нас зараз існує заборона пересування в громадському транспорті, тим більше, якщо це стосується громадського транспорту, який курсує між областями, поїзда, ну і громадські місця, такі як кінотеатри, ресторани чи кафе, також тільки за наявності ковідного паспорту. Я вважаю, що це є правильно, тому що в даному випадку я також перехворів. Я перехворів рівно рік тому. Форма була така середньої складності, більше довижкої, але в лікарні я не лежав, не, слава Богу, не користувався кисневим цим концентратором. Все, слава Богу, медикаментозно вилікувалось. Влітку я зробив дві вакцини, отримав ковідний паспорт, і я, як людина здорова, яка є захищена, тим більше з ковідним паспортом, я маю право вимагати, це щодо тих людей, які говорять, що нечесно по відношенню до тих, хто не хоче вакцинуватися. Але вони, на жаль, на даний момент попадають в зону ризику. Тому я, наприклад, як людина здорова, як і всі решту, ті, хто вакцинувалися при наявності паспорта, ми хочемо вимагати цього від всіх. Ну, я, наприклад, не хочу і не маю бажання наражати себе на небезпеку, тому що я сам як вакцинований, але я можу бути, не дай Бог, переносником цього, поспілкувавшись з людиною чи привітавшись з нею за руку чи в одному маленькому приміщенні перебуваючи. Тому я вважаю, що це абсолютно нормально. Є заборона, і тільки таким чином, мабуть, ми зможемо підняти той низький відсоток вакцинації. Ну, в принципі, до чого я сам закликаю всіх, хто нас зараз слухає і бачить. Але ще раз скажу, що це є свідомий вибір кожного з нас. Вакцинуватися чи ні? Свідомий вибір наші громадяни таке зроблять. Так. Тому я, як людина вакцинована, людина, яка і перехворює, так само, як і ви, ми ж з вами про це говорили, знаходимося ми з вами на безпечній відстані, тому я, з вашого дозволу, знімлю маску і далі будемо спілкуватися без неї. Пане Василю, питання дещо до вас філософське. Чим важче бути, депутатом чи спортсменом? Ви знаєте, абсолютно не до порівняння цих два заняття. Там все-таки більше працюєш і втомлюєшся фізично, а тут психологічно, тому що, ну, потрібно сказати, що багато у нас зустрічей відбувається, багато спілкуємось, звісно. Люди, на жаль, якщо у відсотковому брати еквіваленті, то, мабуть, відсотків 5 чи 10 набереться, коли люди підходять і позитивне щось говорять, або ж дякують вже за пророблену роботу нами. Але в основному це, звісно, проблеми. На жаль, так, у нас і у людей індивідуально багато проблем, вже не кажучи про ті проблеми, які є у нас в кожному населеному пункті, селі, районі чи територіальній громаді.
Давайте тепер перейдемо до вашої депутатської діяльності. Над чим зараз працюєте у Верховній Раді? Чи розроблені вами вже законопроекти? І чи берете участь у роботі комітетів? Розпочну з запитання про комітети. Дивіться, в передвиборчому процесі я неодноразово заявляв, і сподіваюся, люди, які були на моїх зустрічах, заявляв про те, що збираюсь піти у комітет і працювати саме в Комітеті соціальної політики і захисту прав ветеранів. Тим самим, трішечки не розуміючи, що цей комітет саме не займається тією сферою і тим напрямком, яким я збираюсь займатися, і який я вибрав для себе як основний напрямок, а це саме створення і відкриття реабілітаційних центрів для спортивно-оздоровчої та психологічної реабілітації поранених ветеранів. Прийшовши у Верховну Раду, я поспілкувався з колегами і зрозумів, що мені не зовсім потрібно в цей комітет. Тому я для себе вибрав Комітет здоров'я нації, ще як його називають, Комітет здоров'я, здоров'я і медицини. Чітко він називається Комітет здорової нації, які в тому числі займаються медициною, здоров'ям, реабілітацією і так далі. Я написав заяву, написав я ту заяву відразу, як прийшов до Верховної Ради, і, на жаль, моя заява до цього моменту лежала і не підписувалась спікером. Я не хочу зараз починати якихось політичних баталій, але, ну, на жаль, дійсно таке є. Пан Дмитро Разумков ніяк не підписував цю заяву. Все спираючись на те, що немає квоти, хоча насправді немає такого поняття, як квота між фракціями, типу баланс повинен відбуватися і так далі. Сподіваюся, зараз вже от приступив остаточно до роботи Руслан Стефанчук, вже новий спікер, за якого ми проголосували, і моя заява буде взята до уваги, я вже незабаром почну працювати в цьому комітеті, саме в комітеті, ще раз повторюся, здорової нації. Очолює цей комітет наш колега з нашої фракції «Слуги народу», це Михайло Радуцький. Розмовляючи вже попередньо з паном Михайлом Радуцьким, ми вже говорили про те, що в рамках цього комітету всередині буде створений підкомітет, який, скоріш за все, я очолю. Це буде підкомітет, так і називатися, спортивно-оздоровчої реабілітації. І ось там уже разом з колегами, я думаю, що ми запросимо до роботи в робочі групи, звісно, і самих ветеранів, тому що, ну, хто як не вони знають свою проблематику, що їм особливо потрібно і необхідно для тої ж самої повноцінної реабілітації. Тут мова йде загалом про ветеранів, так? Це ветерани спорту, ветерани війни, Ні, тут саме йдеться про ветеранів озброєних конфліктів, поранених ветеранів озброєних конфліктів, тому що ми в даний момент не можемо говорити тільки про ветеранів, скажімо, АТО, тому що нам не потрібно забувати, і, можливо, навіть деякі телеглядачі не пам'ятають або не знають того, що Україна, на жаль, брала участь у декількох озброєних конфліктах, і Афганістан в тому числі. Також була Африка, також був Ірак. Одним словом, назбирається десь 6-7 озброєних конфліктів, в яких брали участь наші ветерани. Між іншим, Югославія також. Наші там були як миротворча місія. Щодо ініціатив і законопроєктів, так, я долучився до декількох ініціатив. Не я подавав цей законопроект, а саме про що йдеться? Про фізичну культуру і спорт щодо спорту ветеранів війни. Тому що на даний момент не існує такого, як спортсмен-ветеран, чи то ветеран-спортсмен. Такого поняття не існує, тому що не було взагалі такої галузі, як спорт ветеранів або ж ветеранський спорт. Тому в той момент, коли ми проводимо по Україні змагання, а наша організація, якщо вас буде цікавити, я потім розкажу трошки більше, чим ми ще займаємось, проводимо змагання, наші ветерани не мають законних підстав для того, щоб прийти до того ж самого міського голови чи до голови обласної держадміністрації, підписати відрядження, отримати кошти
на відрядження, на проживання, харчування, дорогу. От, в цьому випадку, коли ми вже його проголосуємо, а ми вже пройшли перше читання, зараз відправлено на роботу в комітет і вже буде незабаром буквально виноситись на друге читання. Ось, сюди я дві правки вніс, вони були прийняті, якась з них частково. Ось, тому така ініціатива щодо законопроєктів. Також я вніс пропозицію до проєкту закону щодо державного бюджету. Знову ж таки, йдеться про Міністерство ветеранів. Якщо говорити в сумах, моя пропозиція була щодо психологічної реабілітації ветеранів, і там йдеться про 40,5 мільйонів і по другій статті 20 мільйонів. Ці правки, мої пропозиції були частково враховані. Якщо говорити уже так детально, читати з листочка, то враховано частково і доручено уряду на пошук цих дуже потрібних видатків для наших ветеранів. Ось, те, що стосується ініціатив. Що очікується попереду, які ініціативи, які законопроекти буду подавати безпосередньо я, як народний депутат. Звісно, це ми разом з командою, з моєю командою, так як в моїй команді є і аналітики, і юристи, ми будемо створювати і будемо писати, подавати проєкт до розгляду. Звісно, це буде стосуватися як і самої, знову ж таки, реабілітації поранених ветеранів, тому що нам на даний момент, також як я згадав, що не було взагалі такого поняття, як ветеран-спортсмен, на даний момент у нас немає такого поняття, як спортивно-оздоровча реабілітація. А так як ми будемо намагатися відкривати і будувати реабілітаційні центри, тож нам потрібно створити фактично цілу галузь. Законодавчу базу. Так? І законодавчу базу також, звісно, підготувати. Тому от в цьому напрямку будуть зосереджені наші сили. Окрім того, ще вивчивши питання нашого регіону, ми всі розуміємо, що проживаємо ми в гірському районі, і у нас є величезна проблема – це незаконна вирубка лісів. Я думаю, що будемо ми ще вивчати, ми тільки на початковій стадії. Буквально вчора в моїй приймальні у місті Надвірні відбулася зустріч з представниками деревообробних асоціацій. У нас на зустрічі було 7 представників таких самих найбільших деревообробних асоціацій і деревообробників загалом. У нас було досить таки живе спілкування, ми донесли до них своє бажання змінити ситуацію на краще, боротися з цим. І що саме більше тішить мене, як народного депутата, що наша ініціатива, яку ми розпочали по боротьбі з незаконними вирубками, підтримується безпосередньо ними. Тому що от вони саме ті деревообробники, які готові працювати по-білому. А яка це ініціатива ваша? Як ви бачите вирішення цього питання? Ну, дивіться, я думаю, що ви також, можливо, у соцмережах бачили, тому що ми це викладали. Так. Це коротенькі фільми про ті незаконні виробки. Ми шукаємо ті місця, у нас є наші інсайдери, як тепер звично говорити, тобто ті люди, які надають нам інформацію. Подекуди це люди, які працюють в галузі, або які раніше працювали в галузі, які розбираються в цій тематиці, тому що зрозуміло, ми не є лісниками, ми не є деревообробниками, тому нам потрібно співпрацювати з такими людьми. Вони нам надають інформацію, вони нам чи не щоденно присилають відео, докази, фото, документи і так далі по незаконним вирубкам лісу. І тому ми виїжджаємо на даний момент туди. Для початку, ви запиталися, як ми розпочинаємо. От ми розпочали з того, що ми підіймаємо в інформаційному полі цю проблему. І скажу вам відразу, цим займаємось не тільки ми. Не тільки ми висвітлюємо. Ми знаємо, що у нас на окрузі і в області є
і волонтери, і молоді ініціативні люди, які їздять також і зупиняють лісовози. Буквально там позавчора я читав статтю, де хлопці виїжджали безпосередньо на гору, там зупиняли і навіть не один лісовоз, який був без належних документів. Тому почали ми ось так. Наступним кроком, який ми зробили вже, це якраз наша зустріч з представниками цих асоціацій деревообробників. На тій зустрічі, правда, в онлайні були мої помічники, і вже разом з моїми помічниками ми будемо аналізувати і будемо писати і подавати, можливо, десь треба щось підкоректувати, тому що саме в законодавчому полі. Тому що, на жаль, як говорять і самі представники цієї галузі, ми довгі роки йшли до того, і законодавство писалось і змінювалось. На жаль, лобіювалось, мабуть, народними депутатами, або подавалось прямо в міністерство таким чином, щоб це все перетворилося в сірі схеми. Тобто максимально сприятливі умови для того, щоб працювати по-чорному, як ми говоримо. Тому ось в такому напрямку ми також будемо працювати, будемо писати, будемо готувати. Я думаю, що коли в нас буде результат, то ми всі разом з вами і глядачі про це почують. Зараз говорити про те, що конкретно ми будемо робити, так сказати не можу, тому що от ми тільки на початку цього шляху. Ви прийшли до Верховної Ради по 87-му виборчому окрузі, тому знаєте проблематику округу, бо багато їздите. Особливої уваги потребує найбільше, мені так здається, і ви це бачили, соціальна інфраструктура і, напевно, дороги. Чим цікавий для Василя Вірастюка 87-й округ? Ну, по-перше, наш 87-й округ цікавий тим, що ми, ще раз повторюся, знаходимося в гірській місцевості, і є наш округ певним магнітом. І тому нам потрібно тут створити благосприятливі умови для того, щоб до нас приїжджала максимальна кількість туристів. Я не буду залазити, звісно, в готельний бізнес, це не моя сфера діяльності, але ми можемо зробити так і спільними зусиллями разом з головами територіальних громад, щоб було легше, комфортніше доїжджати. Ті ж самі дороги, які ми всі зараз бачимо, що дороги відновлюються, незалежно від того, хто підрядник, хто робить дорогу. Це ті речі, які ми, на жаль, маніпулювали під час наших довиборів, але нам всім потрібно розуміти, що це державний кошт, чи то по програмі «Велике будівництво», це все відновлюється, це все будується. І таких доріг, за своєю пам'яті, я не пам'ятаю ніколи. Ніколи, зі всіх своїх 47 років. Тому, фактично, ми одна з перших областей, яка фактично закінчила дороги міжнародного значення і обласного значення. Тобто всі сполучення, як казав Володимир Олександрович, «шиваємо Україну». Для початку дорогами. Ось, це щодо запитання, чим цікавий наш округ для мене, як для народного депутата. Тому потрібно зробити таку собі цукерку в красивій обгорці, щоб сюди максимально приїжджали люди. Я думаю, що нам в цьому плані потрібно ще доганяти, можливо, Закарпаття, так як буквально нещодавно я був на туристичному форумі. Ось, можливо, потрібно створювати якісь нові магніти. Над цими магнітами ми також працюємо. Буквально вже завтра поїду до Заросляка. Це вже буде не перша наша поїздка туди, на Заросляк. Зараз працюємо над відновленням і капітальним ремонтом дороги. Там буквально у нас 12 кілометрів дороги, але дуже, дуже в жахливому стані. Її потрібно фактично долати на звичайному автомобілі хвилин 40. Я думаю, ті, хто там були, знають. Ще є один магніт, який ми можемо повноцінно відкрити. Разом з інфраструктурою, з велосипедними доріжками, як я собі, наприклад, бачу. І ми це все будемо закладати в цю документацію, коли будемо готувати і кошторис, і план
будемо розробляти свої дії. Велосипедні доріжки, я сказав, альтанки по ходу, щоб можна було залишити автомобіль для тих, хто бажає прогулятися чи проїхатись на велосипеді до самого Заросляка. Альтанки для того, щоб відпочивати, смітникові баки, мабуть, місця, де можна сходити, вибачте мені, в туалет. Тобто все це з інфраструктури, з оглядовими майданчиками і так далі. Що стосується проблем, так, дійсно, проблем насправді дуже багато. І про це я особисто чув ще тоді, коли відвідував кожен населений пункт. І в основному ці проблеми можна відмітити, мабуть, три проблеми. Це берегоукріплення, це дороги, як ми вже згадали, і це ремонти чи то будинків культури або шкіл-садочків. Ось. Ремонти і будівництво. Так. Ну, саме так ми і зосередились, і саме коли ми розпочинали роботу, ви знаєте, що кожен депутат має можливість і має такі можливості, тому що у кожного депутата є свій соцеконом, який він вже складає список першочергового, першонеобхідного, і ось туди вже гроші розподіляються. Можу вже похвалитися тим, що буквально на днях, і ми там вчора були, вже відновлена дорога, відбувся капітальний ремонт дороги до військового містечка, це всі знають, це місто Делятин, там, щоправда, небагато, там півтора кілометра дороги, але ми вчора побачили там таку цікаву річ. На дорозі, де, знову ж таки, було страшно проїхати, вчора ми побачили декілька дітей, які катаються на роликах. Те, чого вони там на своїй вулиці ніколи не робили. І це дуже тішить. В деяких територіальних громадах ми вже розпочинаємо робити берегоукріплення. Десь воно на етапі тендерів. Десь уже тендери завершились, готуємо матеріали, тому будемо намагатися все те, що ми запланували, принаймні на цей рік, до завершення 2021 року, завершити, освоїти ті кошти, які вже надійшли, і вони на рахунках. Тому працюємо і не зупиняємось. Пане Василю, наш час добігає до кінця, і наостанок питання. Недавно у вас почала працювати громадська приймальня народного депутата, так? Скільки маєте помічників і, власне, з якими найболючішими питаннями звертаються до вас люди? І чи вже звертаються? Так, дійсно, буквально нещодавно, якщо бути точним, то минулого тижня відкрили громадську приймальню у місті Надвірні. Вона знаходиться за адресою вулиця Івана Франка, 12А. Там безпосередньо працює два моїх помічника, тому якщо є запитання, є проблеми, будь ласка, звертайтеся туди, в приймальню. Там час від часу, принаймні на даний момент, раз на два тижні я приїжджаю на округ, так як ще не працюю в комітетах, маю таку можливість. Буде і особистий прийом громадян. Помічники, які працюють у приймальні, вони є юристами, консультантами, тому будь-яке юридичне питання, чи то по оформленні землі, чи, можливо, є якісь незрозумілі моменти по квартирі там і так далі, можна без питань звертатися туди. От, в принципі, на даний момент от саме з такими болючими питаннями приходять до нас громадяни. Поки що нічого іншого не було, тому що працюємо всього тиждень, як громадська приймальня. В основному так. Допоможіть, там є проблема з документами. Допоможіть. От я, наприклад, повинен був отримати земельну ділянку або десь там в стані оформлення документів. І, як завжди, це потрібно йти до нотаріуса. Так? За це потрібно платити кошти. Звісно, є громадяни, які не можуть собі дозволити, тому що немає вільних коштів, чи там навіть заплатити нотаріусу, чи то оформити якісь документи. Тому ось такі питання наші помічники, я думаю, що і впевнений, що вони вам допоможуть.
Дякую вам, пане Василю, за цікаву розмову. Нагадаю нашим телеглядачам, гостем студії був народний депутат України Василь Ярославович Вірастюк. Дякую. На все добре.